Свято Миколая з чудовими концертними номерами за участі талановитої молоді Хустщини у Хусті проводять вже 17-й рік поспіль. Кожен рік, 18-го числа, напередодні Святого Миколая, я провожу такий благодійний концерт для діточок нашого міста, району, в місті зі своїми учасниками, студії, вихованцями. Запрошую, співпрацюю, хто зі мною, то клуб спортивного танцю «Еліт», які постійно зі мною співпрацюють. Ну і дякую військовим спонсорам, які мені допомагають. Без спонсорів цього року також не обійшлося. Вони подбали і про концерт, і про солодкі подарунки. Керівник студії естрадного співу «Фортуна» пригадує, з чого все починалось. Адже безпосередньо його вихованці і є незмінними учасниками музичного дійства. У 1999 році з Мирослава Сливки, яка зараз заслужена артистка України, цього концерту розпочинали Анатолій Барнай, Іван Пилипець. Лідія Ожганович, яка навчається в інституті імені Глієра, Київський інститут музики імені Глієра. Ренатка навчається Бірта в музичній школі. Ну, то дівчат, які займалися в мене студії. Ну, хтось пішов по музиці, а хтось не пішов. Концертна зала районного будинку культури зібрала чималу кількість дітлахів. У залі панувала приємна атмосфера та піднесений настрій. Нехай Миколай чудотворець принесе у кожну хатину, у кожну родину, кожної хвилини щастя, добро і мир. Виступили цього дня і гості, вже добре відомий Анатолій Барна та вихованці Центру спортивного танцю «Еліт». Порадував виступ миколайчиків, глядачі не стримували емоцій та оплесків. Закінчився ж концерт піснею, яку виконали всі учасники. Нехай ця пісня пролунає кожного в хаті мир.